Добрий день. Мене звати Дарія Зав'ялова. Я головний художник першого театру у Львові. Перед самою війною наш театр готувався до надзвичайно цікавої прем'єрної вистави «Зеро». Вільна інтерпретація, як на мій погляд, неймовірно важлива на той момент відомої казки Гофмана «Крихітка Цахі». Це мала бути подія. Це мала бути подія для театру. Це мала бути подія для Львова. Це мала бути подія для мене особисто. Останній день, 23 числа, я вийшла на сцену. Ми зробили монтувальну репетицію. Я подивилася на ту частину сценографії, яка вже була виконана, і подумала, можливо, це моя найкраща вистава. На другий день всі наші плани, всі наші творчі задуми були перекреслені чорною літерою Z, тою самою, з якою так пророчо починалася назва нашої вистави – Zero. Почалася війна. Театр перебудував свою роботу. На певний час театр став гуманітарним штабом, штабом волонтерської допомоги і притулком для людей, яких рятувалися від війни. Керівництво нашого театру змінило амплуа, одягнуло військову форму, взяло до рук зброю. Так чи не так, але театр почав жити іншим життям. На певний час я особисто знайшла свою нішу в волонтерстві, в чудовій фірмі «Світлячок», яка в мирному житті шиє театральні, концертні костюми, надзвичайно красиво, надзвичайно якісно, почали шити аптечки для військових. Я підключилася до цієї роботи, і певний час я працювала там. Але зараз прийшов час відновлювати роботу театру. Це складно. Треба шукати інші форми, шукати інший формат. І не тільки тому, що лунають сирени. І не тільки тому, що керівництво театру пішло у військо. І не тільки тому, що частина людей покинула країну, але й тому, що осмислення всього, що відбувається, дається нелегко. Мені особисто дуже складно. За той кусок великого життя, який я вже прожила, таке велике потрясіння не може не сказатися на тому, як я реагую на ці події. І піти відразу творчим шляхом не є простим завданням, але це необхідно. І тому творча команда, яка є в театрі, а це режисер Ірина Ципіна, художник-постановник Мар'ян Савіцький, я вирішили розпочати роботу. Наразі у нас в роботі два проєкти, поки що ми, так би мовити, ще в процесі пошуку. Це робота над двома короткометражними документальними п'єсами, написаними зараз, і повноформатною п'єсою, написаною раніше, але яка зараз актуальна і необхідна. Назви п'єси, імена авторів я не озвучу, оскільки це ще процес роботи. Ми починаємо. Ми не можемо стояти осторонь. Це наша країна. Це наш час. Ми маємо говорити.